Зробити своє місто чистішим, комфортнішим та зручнішим за 10 років акції вратуємо Дніпро разом, яку проводять у Запоріжжі за підтримки комбінату «Запоріжсталь» та зеленого центру Метенвест. Вдалося зробити чимало Силами Волонтерів висадили 1800 дерев, зібрали 180 тонн сміття, випустили у річку близько 190 тисяч особин риби та встановили майже 9 тисяч нерестовищ і 30 плавучих гнізд. Загалом, впродовж 10 років, до екологічної ініціативи долучились майже 10 тисяч за. Їхні зусилля відзначили і у Професійній Асоціації екологів України. За 10 років ініціатива об'єднала 10 тисяч учасників, які разом прибирали берегові лінії, висаджували дерева, встановлювали штучні нерестові площі для риби, плавучі гнізда та годівниці для червонокнижних птахів. Головне тут не кількісні показники, головне спільне прагнення змін та усвідомлення власної відповідальності за майбутнє.